вечора. Сьогодні будемо працювати матеріалом Velvet Decor фірми Feidel. Такий у нас вузенький коридорчик. Поверхню ми попередньо пофарбили фарбою Nenlatex Matte в кольорі OV18C. І будемо наносити вже базовий Velvet у техніці нанесення дощок. Для роботи нам будуть потрібні венеціанська кильма такого плану фірми Comme. А також будуть потрібні нам дві кісті, макловиця і маленька кість. Така поверхня, високі потолки. Зараз буду показувати сам процес нанесення. І наносимо кісточку на поверхню Velvet Decor. Продольними лініями вверх-вниз. Формуємо структуру. Поки ми нанесемо інший лаптик, як то кажуть, цей вже можна буде приглажувати. Нанесли. Повністю прижимаючи шпатель до стіни. Ну і доходимо до кута. І тепер починаємо на цій стороні вже приглажувати. Нам дозволяє момент висихання. Ну і витираючи шпатель, починаю зверху так от приглажувати. Такі ж самими рухами, як ми наносили, так само і приглажуємо. Подальше я вам покажу вже кінцевий результат. Поверхність стійка до миття, що в коридорі дуже актуально, тому що це прохідна зона, де потрібна інтенсивна стійкість до миття стін. Тут у нас буде шафа. Коридор вузенький, за рахунок чого стіни будуть доволі часто моститися. А от матеріал Velvet Decor стійкий до миття, за рахунок чого в коридорі доцільне рішення в вашому інтер'єрі. МДФ плінтуси. Доволі доречно тут вписується. В принципі, все. Всім дякую за перегляди. Хай щастить. До зустрічі.